ефірі «Подільська панорама». Інформаційну картину п'ятниці 30 вересня підсумовують Анна Герман та Оксана Фіновська. Вітаю вас. Короткий анонс випуску дивіться уже за мить. Боротьба за здорову конкуренцію. У Хмельницькому влаштували полювання на перевізників нелегалів. Добровільно, примусово чи від щирого серця? Або про символізм подарунку у День вчителя? Про інтелектуальний спорт. В обласному центрі змагалися шахісти віком старші за 60. На Хмельниччині знову взялися за нелегальних перевізників. Щороку через таких недобросовісних водіїв серйозно страждає транспортна система краю. Окрім того, що вони не наповнюють бюджет, то ще й складають нездорову конкуренцію законним перевізникам. За інформацією працівників управління Укртрансбезпеки, лише в обласному центрі працює близько 3 тисяч таких лівих водіїв. Автошлях Чернівці-Житомир – одне з найулюбленіших місць перевізників нелегалів. Пасажиропотік тут ніколи не закінчується, тож тут без проблем можна заробити зайву копійчину. Знаючи це, спеціальні служби вже неодноразово влаштовували полювання на таких водіїв. З початку року працівниками управління складено 89 протоколів про адміністративні правопорушення на нелегальних перевізників. В даний час протоколи перебувають в суді, значить, є рішення вже декілька інстанцій судів з районів, значить, на перевізників, які здійснюють нелегальні перевезення пасажирів, вже є рішення, винесено штрафні санкції. Значить, згідно статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, частина перша, штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Цього разу інспекторам не надто щастило. Ймовірно, про облаву знали самі правопорушники. Адже усі зупинені автомобілісти перевозили людей легально та старанно демонстрували усі дозвільні документи. Так було, допоки в поле зору перевіряючих не потрапив оцей білий мікроавтобус. Цього водія тут добре знають, бо його вже неодноразово штрафували за відсутність дозволу на перевезення. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, ви куди везете власних пасажирів? Я куди? Додому їду. Я взяв своїх пару чоловік, ну що, сільських. Так чи інак, але спеціального дозволу на пасажирські перевезення у чоловіка інспектори знову не знайшли. Хоча водій уже розжився таки ліцензією. На нерегулярні перевезення складається договір з замовником транспортних послуг, до нього йде інформаційний лист до договору, також квитанція про оплату транспортних послуг і страховий поліс на пасажирів. Вид діяльності регулярні перевезення має бути схема руху, розклад руху, таблиця вартості проїзду. Та хоч такі перевірки на дорогах повністю не вирішать проблему нелегальних перевезень, проте, принаймні, змусять пасажирів замислитись про власну безпеку, про яку не надто дбають, особливо нелегали. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску. З 1 жовтня водії повинні їздити із увімкненими фарами поза населеними пунктами. Денні вогні на усіх ходових транспортних засобах мають бути увімкнені до 1 травня. У разі їх відсутності – ближнє світло фар. Хотів би нагадати водіям, що з 1 жовтня по 1 травня за межами населених пунктів необхідно включати денні ходові вогні або ближнє світло фар. За невиконання даного пункту правил дорожнього руху передбачена відповідальність, штраф у розмірі 425 гривень. У випадку несплати водіями штрафу установлені законом терміни, дані постанови будуть направлятися до відділів Державної виконавчої служби та в тому випадку штраф буде подвоюватися і стягуватися органами Державної виконавчої служби. Хмельницький із північними районами області з'єднає рейковий автобус. Принаймні, про це домовлявся голова облдержадміністрації із представниками Південно-Західної залізниці. Планується, що рейковий автобус сполучатиме станції обласного центру та Білогірського району і курсуватиме через Шепетівку та Ізяслав. У першу неділю жовтня в Україні відзначатимуть День вчителя. І як вже склалося, традиційно без подарунків він не відбувається. Отож, що сьогодні неофіційно дарують батьки школярів та дошкільняток освітянам – просто зараз. У Світлани двоє дітей – школяр і дошкільнятко. Дарувати подарунки педагогам до свята вона не проти. Утім, лише тим, хто цього дійсно заслуговує. І її позиція часто не збігається з думкою так званого батьківського комітету. Часто зустрічається ситуація, коли адміністратору дарують, директору, завідуючому. Причому дарують суми часто досить великі. Хіба не можна
символічно щось подарувати тому ж директору або завідуючій, то більшість батьків от відповідають, наприклад, а як? Вони ж це ж адміністратор, це ж людина, котра керує. Обов'язково потрібно щось монументальне, мінімум за 200 гривень. Рабська психологія, я вважаю. То дарувати педагогу подарунок за роботу, яку йому оплачує держава, чи ні? І скільки має коштувати така подяка в грошовому еквіваленті? Виявляється, що всі, кого нам вдалося опитати, одноголосно запевняють, такий подарунок має бути символічним. Вчителі тратять гроші, причому тратять для того, щоб потім там якісь там додаткові матеріали робити, друкувати. Якби це був якийсь там папір, канцтовари, книжки, хай буде, таке треба. Їм така допомога треба, в них зарплата маленька. Ну, коли носять гроші в конверті, це тупо. Так що дітям вчитель подобається, діти завжди захочуть подарувати щось. Від чистого серця це може бути квітка, там, без різниці, чи дорогий подарунок, чи ні. Найкращий подарунок вчителям – це гарне відношення учнів, гарне їхнє навчання, щоб вони навчалися. Мені здається, це справа кожного батька, як він вважає за потрібне. Віддячити, ну я думаю, квіти. Світлана вважає, який би подарунок не був дорогий чи мінімальний, але він обов'язково має даруватися від щирого серця, а не тому, що так комусь треба. Мені завжди хочеться подарувати подарунок тій людині, котра дбає про мою дитину, котра з нею проводить час, котра її чомусь може навчити. Я би от надавала перевагу, якби такі подарунки дарував кожен. Наприклад, я можу подарувати щось за 20, за 30 гривень, хтось може подарувати за 100. Але це буде дійсно подарунок від чистого серця, тому що я так хочу, а не тому, що мене змусив батьківський комітет. Прийміть дитину у родину. 30 вересня в Україні відзначають День усиновлювача. Вже цьогоріч на Хмельниччині 46 дітей знайшли нові сім'ї. З них 14 потрапили до закордонних родин. Найбільше – до Італії та Іспанії, а також Канади, Гватемали, Франції та Німеччини. Дітей із фізичними вадами найчастіше всиновлюють громадяни США. Жодної дитини в цьому році не усиновили іноземці, щоб це була одна дитина, всі або двоє, троє, навіть є одних четверо, в тому числі з важкими вадами. Зараз, на сьогодні у судах знаходиться знову ж таки справа, яка усиновлюють наших троє дітей. Одній дитині 4 роки, одній дитині 11 років, яка важко хвора, має тяжкі неврологічні розлади, старша дівчинка 14 років. Вони усиновлюють всіх трьох дітей. Ми продовжуємо Подільську панораму. Далі про таке. Коли сонце було стозрячим, хмельницька письменниця та волонтерка презентувала свій фентезійний роман. Чи не віджили свої бібліотеки? Всеукраїнському дню книгозбірень присвячується. Про інтелектуальний спорт. В обласному центрі змагалися шахісти віком старші за 60. Бажаєте спробувати традиційні подільські страви? Тоді запрошуємо вас на фестиваль «Проскурівські смаколики», організований нашою телерадіокомпанією «Поділля-Центр». 14 та 15 жовтня у середмісті Хмельницького відбудеться перший фестиваль вуличної їжі. Усі охочі зможуть не лише спробувати смачні страви, приготовані кращими кухарями, а й познайомитися з традиціями нашого краю. Подробиці далі. Особливість кухні Поділля у тому, що вона увібрала кращі традиції інших регіонів України. Подільські страви славляться гармонійним поєднанням різних інгредієнтів, нескладним приготуванням і вишуканим смаком. Холодець, борщ, фаршировані овочі, м'ясні крученики і не тільки. Усі ці автентичні страви можна буде спробувати на фестивалі вуличної їжі, що відбудеться 14 та 15 жовтня у Хмельницькому. Кухарі кращих ресторацій міста здивують навіть найвибагливіших гурманів. Хочеться здивувати якби наших відвідувачів нашого фестивалю. Я думаю, в нас це вийде. Звичайно, ми будемо готувати страву, яку ми витягнули на жеребкування. Це така страва незвичайна, як таратура. От, я думаю, мало хто ще з мешканців нашого міста знає, що це за страва. Звісно, буде ще багато різних цікавих українських страв. Всіх називати ми не будемо їх. Хай це буде таємницею для наших відвідувачів.
На гостей фестивалю чекатиме не лише частування. У програмі – покази традиційного одягу, вулична фотовиставка, виставка антикваріату та керамічних виробів, а також музичні виступи. Зокрема, фольклорного колективу «Ладовиці» Марини Круть та Майї Онищук. Скрипалька запевняє, долучатися до відродження подільських традицій має кожен із нас. Наше Поділля надзвичайно багате різноплановими такими рецептами. Я думаю, що хмельничани для себе подивляться, для себе візьмуть якісь такі цікаві рецепти, які вже забулися. Кожен хмельничанин мусить прийти на це свято міста, скуштувати і відсвяткувати, відпочити разом з родиною, з Хмельничким, з хмельничанами, з нами всіма. Ближче познайомитися з народними традиціями Поділля та дізнатися секрети приготування проскурівських смаколиків можна буде вже 14 та 15 жовтня. Перший фестиваль вуличної їжі, ініційований нашою телерадіокомпанією «Поділля-Центр», відбудеться у сквері імені Тараса Шевченка. Коли сонце було стозрячим, у Хмельницькій обласній дитячій бібліотеці імені Тараса Шевченка презентували нову книгу письменниці, поетеси та волонтерки та моєї колеги Оксани Радушинської. Це вже її 26-та робота і, до речі, найбільш масштабна та кропітка. Фентезійний роман авторка писала цілих 23 роки. Подробиці далі у сюжеті. Письменниця, поетеса, телерадіоведуча та волонтерка Оксана Радушинська презентує свою 26-ту та найдовгоочікуванішу книгу – роман «Коли сонце було стозрячим. Амулет волхва». Захоплюючи фентезі, пані Оксана писала та переписувала аж 23 роки. Повість, яка нині переродилась в книгу, авторка створила ще в підлітковому віці, бо тоді сама хотіла почитати щось про кохання, боротьбу та перемогу. Каже, оскільки така книга під руку не трапилась, то вирішила написати її сама. Написала щось таке трепетне, важливе, дуже, дуже піднесене на друкарській машинці. Колись такі були механічні друкарські машинки. Сама надрукувала, сама як вміла намалювала якісь картинки, оформлення. Все це скрепила степлером. Почитала я, почитали мої подружки, однокласниці. Багато років творіння просто пролежало на шафі. Та одного разу, перечитавши трохи смішні та наївні рядки, пані Оксана вирішила перетворити рукопис у роман. Ще до друку робота отримала численні відзнаки. Перемогла у конкурсах «Золотий лелека» та «Коронація слова». Та авторка не припиняла свою роботу над нею. Щось змінювала, щось переписувала. Та цьогоріч книга таки з'явилась на світ накладом 5000 примірників. Четверта премія «Коронації слова». Ну, ще щось не так, ще треба дописувати. І як у Львові під час презентації жартома, але серйозно сказав видавець Микола Мартинюк, оце треба було якось зупинити. Єдиний спосіб – книгу видати. Видали книгу, зупинили процес переписування і шліфування тексту. Ну, тепер беремося за другу частину, беруся, власне, за другу частину, буду писати і переписувати. «Коли сонце було стозрячим. Амулет волхва» – книга для підлітків-старшокласників. Та почитати її буде цікаво і дорослим. Позаяк сюжет роману, запевняє сама письменниця, дивовижно перегукується із подіями, що нині розгортаються в Україні. Там, в книзі, а то немає. Але там, де війна. Там є війна і там чужинці хочуть захопити рідний край. Хтось гине, хтось зникає, хтось піднімається на боротьбу. І знову ж таки, я дуже щиро сподіваюся, що і в Україні, як і в книзі, все завершиться отак, сходом сонця. І знову про книги. 30 вересня – особливий день для усіх працівників книгозбірень. Всеукраїнський день бібліотек. Напередодні свята наші журналісти завітали до обласної наукової бібліотеки імені Миколи Островського. До слова, її книжковий фонд чи не найбільший в області. Тут можуть похизуватись понад 700 сотнями різноманітних видань – і художніх, і наукових. А ось нашій знімальній групі пощастило потрапити в саме серце бібліотеки – книгосховище. Подробиці у сюжеті Надії Куриля. Як зацікавити людей ходити до бібліотеки? Виявляється, не лише книжками. Самі працівники книгозбірень переконують, бібліотеки вже давно перестали бути місцем, куди приходять лише почитати. Натомість перетворились на справжні культурні центри. Бібліотеці потрібен читач як людині кисень. І ми робимо все для того, щоб таких користувачів, вдячних, які стали нам вже друзями, в нас було якомога більше. Я працюю вже понад 30 років і хочу сказати, що бібліотека змінилася докорінним чином.
Галина Лісогор – бібліотекар із чималим стажем. Пані Галина за фахом філолог, тож пригадує, до книгозбірні потрапила випадково, коли переїхала до Хмельницького разом з чоловіком військовим, та запевняє, не пожалкувала жодного разу. Кращої професії на світі, мені здається, не існує. Що таке бібліотека? Ти завжди знаходишся в епіцентрі подій. Ти серед моря інформації. Бери, читай, впитуй в себе. От я себе просто знайшла в цій професії. Ви хочете бути в курсі усіх літературних новинок. Проте щораз купувати нові видання надто дорого. Тоді вам у відділ абонементу. Тут справді є що почитати. Книжковий фонд – понад 100 тисяч різноманітних видань. В бібліотеці взагалі біля 700 тисяч примірників книг. А на абонементі у нас 110 тисяч фонду. Це досить великий фонд, як для відділу абонемента. Завідує цим відділом теж бібліотекар з чималим досвідом Тамара Антонова. Разом з нею потрапляємо у свята святих кожної бібліотеки – книгосховище. Ось тут на десятках стелажів сотні тисяч книжок чекають, аби потрапити до рук читача. Біля 6 тисяч читачів ми обслуговуємо на абонементі кожного року. Дуже багато читачів зараз звертаються до класичної літератури. Найбільш частіше звертаються до Достоєвського. З класиків світової літератури питається найбільше Ремарк у нас. Ремарк, Коельо. От так от, пожалуй, такі лідери. Сучасна українська література дуже користується попитом. Пані Тамара запевняє, щороку книжковий фонд обласної наукової бібліотеки імені Островського розростається. Поза як нових надходжень тут чимало. А ще запевняє, попри появу електронних книг, ось уже кілька років читачів у них таки не меншає. Розмінуй свою свідомість. У Хмельницькому демонструватимуть «Міну» – перший український художній фільм про АТО. Короткометражку зняв режисер-українець Вовка Соловей, який вже 20 років живе і працює у Штатах. Показуватимуть «Міну» у кінотеатрі «Планета» впродовж 3 днів – від 30 вересня і до 2 жовтня. Про АТО зняти в АТО режисером-українцем з Лос-Анджелеса Вовкою Солов'єм. Півгодинна стрічка розповість про жителя Донбасу, художника Гену, який, тікаючи від війни, наступає на міну. Ми знімали в вересні 2014 року, і один із днів знімали безпосередньо на самому Донбасі в зоні АТО, і 4 дні під Києвом і один день на Рівненській області. Ролі у «Міні» зіграли українські та навіть російські актори. Кіно триває всього 30 хвилин, але піднімає глобальні питання. Куди їдемо? Туди, де не стріляють. Головною ідеєю фільму є те, що показати, що саме небезпечна міна – це не та, на якій він стоїть, а та, що знаходиться у свідомості людей. Кінострічку профінансували благодійники. Міну вже показували на Каннському фестивалі та бієнали на Балі, де кіно посіло перше місце у номінації «Іноземний короткий метр». Бачили українське кіно про війну на Донбасі і в інших країнах. Він представляв Україну на національному і міжнародному конкурсі на кінофестивалі «Молодість» минулому році. Був показаний в Варшаві, був показаний на днях українського кіно в Лондоні, на україно-канадському кінофестивалі в Отаві. І були покази і в Лос-Анджелесі, в Фініксі, ну і також по Україні. У Хмельницькому фільм «Міна» демонструватимуть у кінотеатрі «Планета» 30 вересня та у перші 2 дні жовтня. Сеанси безкоштовні. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Міжнародний день музики святкуємо 1 жовтня. З цієї нагоди до Хмельницької обласної філармонії завітав духовий оркестр із Швейцарії. Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії співпрацює з ними уже не вперше. Цього разу вони спільно виконуватимуть світові хіти. День музики мати черговий спільний проєкт вже в Україні. Вони прилетіли до нас, їхній духовий оркестр в співпраці з нашим оркестром будуть виконувати також популярні хіти, європейські хіти популярної музики.
Концерт відбудеться 1 жовтня, це субота о 17:00. Квитки у касі філармонії. І Хмельницька обласна філармонія запрошує на концерти зірок. 2 жовтня до рідного міста завітає народний артист України Олександр Пономарьов із концертною програмою «Я люблю тебе». У програмі концерту найкращі композиції співака та нові сингли. А 7 жовтня до Хмельницького приїде лісапетний батальйон. Феєричні жіночки, переможниці телевізійного проєкту «Україна має талант» обіцяють глядачам море сміху та запальні пісні. Ще одна переможниця телевізійного шоу «Польща має талант» Тетяна Галіцина завітає у Хмельницький 11 жовтня. Вона входить у п'ятірку найкращих світових майстрів пісочної анімації. У філармонії талановита українка покаже програму «Шопен. Мелодія життя намальована піском» під акомпанемент фортепіано. Матч між Хмельницьким Поділлям та Інгульцем 2 з Кіровоградської області відбудеться у Хмельницькому. Нагадаю, через реконструкцію стадіону Поділля хмельничани вимушені були грати домашні матчі на виїзді. Утім, вже 1 жовтня професійний футбол, ймовірно, повернеться до нашого обласного центру. Проте остаточно цієї інформації у клубі не підтверджують. Ймовірно, матч розпочнеться о 16:00, вхід на нього буде безкоштовним. Гратимуть команди в рамках 12-го туру другої ліги чемпіонату України. До Міжнародного дня людей похилого віку, який щорічно відзначають 1 жовтня, у Хмельницькому влаштували обласний шаховий турнір. 12-й рік поспіль організовував його обласний центр «Спорт для всіх». Нині участь у змаганнях взяли близько півсотні шахістів віком старші за 60. Як грали, бачила і наша знімальна група. Анатолій Харьков шахами займається близько 60 років. Нині він віце-президент міської федерації шахів і міжнародний арбітр. На цих змаганнях разом з іншими гравцями сів за шахівницю. Пригадує, неодноразово ставав чемпіоном обласного турніру. Відомий Анатолій Харьков і за межами Хмельниччини. Я чемпіон України шахів гри за листуванням. В нашому командному залі команда Хмельницької області грала в чемпіонаті України за листуванням. Чемпіон міст Хмельницького, Кам'янця-Подільського. А от Алевтина Публічук інтелектуальний спорт відкрила для себе після 40 років. Нині вже має перший розряд. Я почала грати в 46 років. Когда мне было, когда подняла детей, уже дети стали самостоятельны, что внуки появились, начала я шахматы делать, первые шаги. Неодноразово представляв Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях Микола Галевський. Інтелектуальним спортом він захоплюється зі школи. І як досвідчений гравець може і результат показати, і інших навчити. По-перше, треба бути дуже уважним, бо шахи – це потребує великої уваги. І не треба ніколи падати духом, ну, треба бути оптимістом. Варіанти завжди знаходяться, навіть в безвихідних ситуаціях, і то можна знайти якийсь вихід. Шахісти розповіли, іноді за гральною дошкою доводиться провести не одну годину. Та результат, кажуть, цього вартий. Утім, на ці змагання гравці прийшли не лише за одною перемогою. Не последний, конечно, но что-то возьму. По крайней мере, я получу огромное удовольствие от этой игры. Это замечательная игра, самая интересная, но еще и шашки, конечно, но шахматы тоже. На організацію дозвілля людей старшого віку і направлені ці змагання, кажуть організатори. І саме головне, що вони зустрічаються тут, общаються, грають і стараються друг у друга побідити. Шаховий турнір у Хмельницькому – один із низки змагань для людей старшого віку, розповіли в «Спорті для всіх». У жовтні на них чекають чемпіонати з кульової стрільби та з плавання. Ярослава Анташевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. І на цьому ми ставимо крапку. Бажаємо вам гарних вихідних і тільки хороших новин. Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири
індивідуальне з монтованим газовим котлом, металопластикові вікна з двокамерним склопакетом, є лічильники газу, електроенергії та холодної води. Софійський портал – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у Софійському порталі вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.